Щоб не викидати використані батарейки в смітники, тим самим не шкодити довкіллю, існують пункти їх збору. Власне, один із таких в обласній бібліотеці імені Потушняка, куди кожен охоче може принести використані батарейки, звідки вони згодом підуть вже на професійну утилізацію. Наразі тільки в Ужгороді діють близько 10 пунктів збору використаних батарейок. До них нещодавно приєдналася і обласна бібліотека імені Потушняка. Втілити цю ініціативу допоміг друг Мар'яни Грігаш, який вже давно займається їх збором. І як продовжує працівник бібліотеки, за лічені дні контейнер практично заповнений, адже і сама вона принесла чималу кількість. Особисто я принесла мішечок хорошу купу, тому що вже пару років я збираю, нема пункту, я не знала, де є пункт, тому збирала, чекала нагоду. І ось нагода така мені випала, я можу тепер сюди приносити спокійно батареєчки. І також люди, котрі цінують навколишнє середовище і дбають про своє майбутнє життя. Коли контейнер буде повністю заповнений, його забере пан Володимир, який, власне, і допоміг утілити задумане, каже пані Мар'яна. Батарейки, надіємося, що теж підуть в утилізацію. Будемо дзвонити Володимиру, як буде повна коробочка, і будемо сподіватися, що це стане хорошим прикладом для інших. Можливо, ще хтось зацікавиться таким і зробить пункт. До того ж, і самі містяни перестали викидати батарейки у смітник і свідомо несуть до пунктів їх збору. До історії побачила, що є ось такий от спеціальний ящичок, і ми тепер туди відвозимо кожен раз. Батарейки в магазин наш здаємо. Там є спеціальний контейнер, вони приймають. Не всі знають про шкідливість батарейок для середовища. Сміття викидаю. Сміття, ви не знаєте, що це шкідливо для довкілля, щоб потрібно здавати в спеціальні пункти? Це раніше було, а тепер куди хочеш, можна викинути. Смітник, звичайний смітник на вулиці чи вдома. Небезпека полягає у тому, що кожна батарейка містить шкідливі речовини. Серед них в основному кислоти, які так чи інакше потрапляють і до людського організму, зокрема. І в результаті ці важкі метали можуть спровокувати онкозахворювання печінки та нервової системи. Ці речовини, якщо потрапляють у ґрунт, а відтак у підземні води, і в організм відповідно людини, можуть спровокувати небезпечні захворювання. Наприклад, одна батарейка завдає шкоди 20 квадратним метрам ґрунту, а також може забруднити близько 400 літрів води. Не бажано, аби батарейки використані потрапляли в навколишнє середовище. На державному рівні питання утилізації використаних батарейок не врегульоване. Однак, продовжує Наталя Фулин, у Львові є завод, який займається їх переробкою. Тут вже питання екологічної свідомості людини, тому що на державному рівні це проблема не врегульована. В місті Ужгород є близько 80 таких пунктів прийому. І вже службами доставки вони надсилаються до заводу «Аргентум», який знаходиться у Львові. Це єдиний в Україні завод із утилізації батарейок. Відтак працівники установ закликають громадян активно долучатися до ініціативи, тим самим берегти довкілля. Але окрім використаних батарейок, в бібліотеку можна приносити і кришки від пляшок. Їх відправляють на фірму, яка їх переробляє і допомагає військовикам протезами.